Близько полудня Петро піднявся на дах для молитви. Там він отримав видіння, в якому побачив велике простирадло, на якому було багато різних нечистих тварин. Ці тварини символізували інші народи, що мали сформувати Церкву Божу. Коли сотник Корнилій дізнався, що Петро мешкає у домі гарбарника Симона, він послав нас знайти його. У той час, як Петро розмірковував щодо видіння, Святий Дух сказав йому зійти донизу, адже троє чоловіків шукали його. Петро зійшов і сказав їм, що він той, кого ці люди шукали. Потім ми сказали Петрові, що ангел сказав Корнилію, що Петро прийде до його будинку. Тому що незнайомий Петру сотник вже чекав його у себе вдома в Кесарії. Ця подія була досить незвичайною, адже Петро увійшов у дім сотника, хоча закон забороняв юдеям спілкуватися чи заходити у дім до язичників. Корнилій сказав Петру, що 3 дні тому він молився у своєму домі, та ось янгол явився до нього. А Петро розповів сотнику про своє нове розуміння того, що Бог не є упередженим, і він є спасителем для всіх людей. Це стало справді поворотним моментом, після якого Євангеліє почало проповідуватись іншим народом. А все це почалось з молитви, посту та видіння.